Я почала шукати, як вирішити цю ситуацію. Зараз відразу мурашки по шкірі почали. І для мене просто то був шок, але гіпноз допомагає людям самим то все побачити. І ми маємо заходити і відчувати, і розширювати. Оце є істина, це є правда. Шановні мої глядачі, сьогодні буде неймовірна така зустріч із Іриною Пантелюк. Брала участь у багато моїх медитацій. І остання медитація із Alpha Centauri, то вона найбільше займалася чаннелінг, то ми будемо говорити з нею, бо вона найбільше інформації отримала відносно, що буде, як буде в майбутньому. І ви самі почуєте ці відчуття про оцього інопланетаріана, щоб ви зрозуміли, що як ці інформації приходять вам. То тепер з великої радості і пошаною я хочу представити Ірину Пантелюк. Це жінка українського походження, сама корінна львів'янка, так? Так, львів'янка. Так, яка виїхала до Чикаго в Америці і вже понад 22 роки працює як лайф-коуч, пілатес, масажист у Чикаго, у Іллінойс, штату Іллінойс в Америці. То дуже дякую, Ірино, що ти приєдналася до нашого ефіру і розкажи про себе. Дуже дякую вам за запрошення. Я приїхала в Чикаго 22 роки і, в принципі, як кожна людина приїжджає з України, вона не знає, чим вона займатися має, що вона має робити. Я почала робити масаж. Мені, в принципі, дуже добре получалося, гарно виходило. Але через років 6, напевно, у мене почалися дуже великі проблеми з моїм тілом. І я почала шукати, як вирішити цю ситуацію. Тому що в більшості випадків, якщо в нас якісь проблеми стаються, то ми шукаємо вихід з того положення, від якого є. І я почала брати багато класів, по масажу. І один раз, коли я почала брати клас, людина, що робила м'язи, фасція, лігаменти, проблема, зв'язки, він почав робити енергетичний масаж. І мене це дуже зацікавило, тому що я, в принципі, думала, що ми є тільки тіло, і ніякої енергії немає. І коли він почав казати, що в нас є багато емоцій, ті емоції в нас блокуються в різних частинах тіла, і можна, в принципі, енергетично перевірити, людина, на якій вібрації вона вібрує. І ми могли пройти через кожну людину і попробувати кожної людини, яка є вібрація. І для мене ті були відчуття дуже захоплення, тому що ти знаєш, що ти не тіло, але ти усвідомити ті речі не можеш. І потім я так само, як всі остальні, ходили багато до церкви, думали, що Бог в церкві існує. Я прийшла до Бога і почала йому казати, яка я погана, і каятися в своїх гріхах, що я зробила. І в цей момент я відчула, що це неправда є. Я відчула його голос, і він сказав, що то є неправда, що ти можеш бути свята через 2 хвилини вже, що це неправда, що ти в своїй голові придумала. І я зрозуміла, що церква просто нас лімітує, що ми не можемо рости далі. І в принципі, то була моя дорога для усвідомлення. Я усвідомила, що цього не вистачає. Я пішла далі вперед і почала шукати когось інакшого, хто може мені допомогти рости в тому всьому. Появилась моя колежанка, яка займалася духовністю, і коли вона почала мені показувати ті речі, в мене просто наставав спокій, і в нас був сміх постійно. У нас був такий хороший час постійно, як вона мені показувала. І вона мене постійно балансувала, і я тримала, в мене емоції були. Я розв'язувала всі свої негативні ситуації, які з мене ставалися. А потім в один прекрасний момент я до неї приходжу, і вона каже, а я тебе не буду більше вчити. І для мене просто то був шок, тому що, ти приходиш, ти получаєш, ти маєш спокій, і тут в тебе то все забирається. І все. І в мене почалося в такій голові робитися, що я просто не могла усвідомити. Просто немає спокою, ти не знаєш, як його знайти. І потім потрошки я почала читати книжки, усвідомлювати. І коли я почала усвідомлювати, я почала бачити зовсім інакші речі, відчувати зовсім інакші енергії. Unconditional love. Коли я почала розуміти, що хвороби немає, то є просто наша ілюзія, ти просто відчуваєш, що в тебе така свобода, в тебе крила виростають. І один раз я прийшла до моєї колежанки, вона каже, ти хочеш побачити, хто ти є? Я кажу, я знаю, я Ірина Пантелюк з Чикаго. Вона каже, що окей, вона зробила таку просту медитацію. І я пішла спати, нічого не сталося. Коли я проснулася на слідуючий день, я почула, що немає часу. Я почула інтернеті. Воно було таке захоплення, що просто ти розумієш, що ти є на планеті, але ти бачиш, що немає часу, і просто ти відчуваєш, що цей стан передати словами то неможливо.
тільки своїми відчуттями, звичайно. І після деякий період часу воно час пішов далі йти. І після того я почала далі заглиблюватися ті всі речі, тому що я зрозуміла, що я не тіло. Коли ти вже відчуваєш такі речі, ти розумієш, що це все ілюзія, тут нічого правдивого немає. І я почала займатися курсом чудес, книжкою, а пізніше я вирішила стати лайф-коучем, тому що ти бачиш, як можна допомагати інакшим людям балансувати себе і рости в тому, куди вони хочуть йти. Розкажи, наприклад, твій коучинг. Що ти робиш, як ти працюєш з клієнтами, що це значить лайф-коучинг або бути коуч життя, як ти допомагаєш людям? У нас є негативна енергія і позитивна енергія, і то всіх людей є. І чим більше в нас позитивної енергії, тим більше ми створюємо позитивні ситуації в нашому житті, тим більше ми можемо отримати те, що ми хочемо. І чим більше в нас негативних енергій є, тим більше ми створюємо негативні ситуації, які ми притягуємо в нашій житті. І в нас є 7 рівнів енергії, в яких в нас є перші 2 енергії, які ми не усвідомлюємо. Ми стоїмо в нашому егоїзмі. Перший рівень енергії ми тільки думаємо, що ми проблема є, ми не віримо в себе, не віримо в нікого в інакшого. Ми звинувачуємо себе за всі проблеми, які стаються. І другий рівень звинувачує інакших людей. І коли нам треба трошки піднятися до вищої енергії, до більше позитивної, нам треба брати відповідальність на себе. Коли ти береш відповідальність на себе за ту ситуацію, яка стається, і ти розумієш, що ти відповідальний за все, що з тобою робиться. І ти не є жертва, тому що перший рівень – це жертва, другий рівень – це людина, яка тебе б'є, агресор. І тоді ти можеш просто побачити речі зовсім з інакшого стану. І в тебе тоді вибір є. Тоді ти можеш зрозуміти, хто ти є в цій ситуації, і вибрати речі по-інакшому, і створити інакші ситуації, які ти хочеш. І ми створюємо просто все в нашому житті своїми думками. Як ми просто того не свідомі, як ми не беремо відповідальність за ті всі речі, ми просто жертви, і ми будемо просто йти по своїй дорозі і не контролювати. Я деколи людям показую, що ти їдеш в машині, і ти не за кермом, а ти збоку. І в тебе немає ніякого контролю, і твій егоїзм тебе веде. Що твоя голова тобі дає, всі твої думки, ти тут все стаєш. Ти пишеш той скрипт, як вони кажуть, і ти по тому скрипту проходиш. Як ти розумієш, що в тебе є можливість бачити ті речі по-інакшому. Якщо ти оглядаєш себе зі сторони, і ти бачиш, хто ти є в тій ситуації, значить, в тебе появляється вибір, і ти можеш прийняти інакший вибір і отримати інакший результат. То, як ти працюєш, чи це є розговірна терапія, чи ти людей ставиш у гіпноз, у медитацію, чи як ти відкриваєш їхнє серце і їхнє усвідомлення? Це більше йде через розмову, і більше моє розуміння, відчуття інакшої людини. Що з нею є, інакша людина теж усвідомлює ті всі речі. Коли ми бачимо правду, інакша людина також бачить правду. І настає просто спокій, немає більше ніяких розмов, немає більше нічого, тому що якщо ти бачиш правду, тоді і спокій, і все. Коли далі мозок далі проходить працювати, того немає. І здається, зацікавилася гіпнозом, тому що в більшості випадків ти людям говориш ті всі речі, але гіпноз допомагає людям самим то все побачити. І самим то все відчути, і самим побачити дійсно ту правду. І, напевно, через те, що я, наприклад, відчула ті речі на початку і побачила дійсно, і воно мене так сильно зацікавило, тому що ти сам відчуваєш ту всю різницю. І ти маєш тоді бажання з тим більше працювати, більше рости і більше віриш. То я бачу, що ти активно почала зайнятися моїми медитаціями, що я роблю в кожній неділі. Дякую за твою підтримку. Я хочу, щоб ти розказала людям, яка є різниця, яке відчуття, що ти маєш, що є плюси, мінуси, які ти відчуття маєш під час оцього гіпнозу, під час оцих недільних медитацій? Як ви сказали, я початківець, тому всьому ще довгий період часу не роблю. Люблю медитацію, але вони заспокоюють і вони дають інакший ефект. Ваші медитації зовсім інше, що я колись пробувала. Тому що ти дійсно маєш можливість відчути енергії Ісуса Христа, різних духовних людей, які вже не живуть. І воно дає дуже
великий якби ефект на тебе. Тому що, наприклад, коли я перший раз робила медитацію з вами, я відчула Ісуса Христа, о май гаш, в нього така сильна енергія є, і ти просто відчуваєш ту любов, ті відчуття просто якби не є незабуваємі. Так само просто, і от кожна якби людина має свої якби вібрації, так само якби кожні духи мають свої вібрації, якби свої енергії. Коли ти починаєш то відчувати. Я люблю казати, що кожна людина має свою любов. Ми говоримо про вібрації або frequency, чи як, але той рівень любові, вона має таку частоту, що вони самі показують. Знаєш, і такий рівень. Кожен раз, коли Ісус приходить, я знаю, що це Ісус, бо ми відчуваємо таку лагідність, таке співчуття, яке просто не є озвучене. Ти не можеш озвучити його, аж поки ти його не попробуєш. Ти таке співчуття ніколи не відчула, і я так ніколи не відчув, і зараз відразу мурашки по шкірі почались, бо це є істина, це є правда. І ми маємо заходити і відчувати, і розширювати, і так само ця частота є, це не є тільки відчуття від Ісуса, але це є енергія, яку ми можемо маніпулювати і працювати, і заходити, і навіть лікувати з цією енергією співчуття. Воно не є тільки, наприклад, як би сказати, ефект, ми від нього відчуваємо це співчуття, але він дозволяє, щоб ми в цьому співчутті розширювали і розширювалися самі себе, але так само і других, дозволяючи, щоб вони розширювалися, їхні енергії. То це є лікувальні так само, зцілительні енергії, які ви можете відчути, а тоді після якогось часу ви можете тоді дійсно, навіть вживаючи їх у вашій практиці. То, наприклад, чи ти коли посилала енергію в твоїй практиці? Я якби займаюся рейкі також. І якби познайомилася з одною людиною, він дуже сильно в енергії. І я просто один раз, якби ми з ним зустрілися, ми пішли в ресторан, і я відчуваю просто, як його енергія просто проходить до мого горла, і він починає лікувати. Я була просто в захваті. Воно відчуття просто неймовірні є. А потім ти просто відчуваєш, людина тобі дає любов, і вона настільки сильніша. І якби той контроль, яка людина має, як то все робити, мене настільки то зацікавило, тому що ми просто лімітні в тому, що ми робимо. Коли ми починаємо входити в якісь нові місце, ми починаємо вчитися з того всього. Наприклад, для мене це є навчальний процес. Я ніколи якби тим не займалася, і мені дуже цікаво. Ти закінчила рейкі рівень? Ти Holy Fire закінчила? Перший і другий. Так. Ага. Перший і другий. І тепер ходиш на медитації, ти так само відчуваєш ці енергії, так? Воно трошки інакше відчувається. Енергії в медитації, які ми робимо, це інакше. Наприклад, перед тим, що ти робила медитації, чи ти коли відчувала енергії в медитаціях? Ні, більше спокій ти відчуваєш. Ти можеш, коли ти робиш то довгий період часу, ти можеш отримувати багато інформації, так само через медитації. Але, в принципі, такого відчуття я не мала. Це перший раз. Перший раз, так? І, наприклад, як ти до цього ставишся? Багато разів люди, наприклад, є застрашені цим і все. І чому ти це сприяєш? Чому ти вмієш це маніпулювати? Чому, наприклад, у тебе воно виходить? Чому ти не заходиш у той страх до цього? Як ти можеш це зрозуміти? По-перше, напевно, в мене було багато дуже experiences, багато різних ситуацій, які я пройшла, я того не боюся, тому що ти ж знаєш, що є енергія, і як з тим поводитися, і того страху немає. Якщо люди, наприклад, починають, напевно, то є багато страху, тому що вони не знають, що то таке є. І через те, як я казала спочатку, що людей багато є віри, наприклад, що то щось погане є, тому що церква говорить, що рейкі не існує, рейкі щось погане, тому що вони не можуть пояснити, що таке є. І ставлять дуже багато блоків, і ми не усвідомлюємо ті блоки, тому що воно в нас просто страх є і все. Поки ти дійсно не побачиш, не йдеш до причини того страху, тоді воно буде далі існувати. Але якщо людина має бажання, тоді воно буде допомагати людині рости, іти в тому напрямку. Чим більше ти маєш бажання, і ти більше бачиш, наприклад, тебе негативні емоції якісь є. І просто можеш запитатися себе самого, чого в мене ті емоції приходять, до того, що я йду, який в мене блок, що мене блокує.
Тому що ми деколи, наприклад, коли я почала робити пару разів, от я робила, і було дуже сильні відчуття, яскраві відчуття. І саме основне, що якби от лишатися дійсно, як ви мені сказали колись, маленькою дитиною, curious, яка от хоче якби щось знати, але от якби не осудження, не ставить свої осудження на ті речі і не очікування, як воно має бути, що воно має бути. Просто якби приходити з відкритими очима і бути в той момент, що тобі треба. Хочу зосередитися на цю думку, бути як дитина, бути просто така, як та наївна дитина. Ісус, коли сказав, знаєш, я хочу, щоб малі діти, якби, знаєш, прийшли до мене. Це не значить, що він тільки хоче бути з дітьми. Він хоче, щоб ми були такі як дитина. Бо я зауважив навіть недавно, що люди, які є духовні, і, наприклад, вони займаються в цій галузі духовності, але вони стараються вживати свої навички, наприклад, навчання у психології, у аналітики, у психотерапії або психіатрії до цього галузі, вони не можуть розвиватися, бо воно зупиняє їх, воно є як ворота, вони стараються знову заходити у їхній інтелектуальний мозок, щоб зрозуміти, що діється, як до цього ставитися. Але вони хочуть, щоб ми були як ті діти, тому що нові навички, нові навчання можуть бути приєднані до нас, коли ми є відкриті до того. І знову мурашки по шкірі пішли, бо це є знову істина, що ми маємо бути такими наївними, щоб дозволити, щоб вони нас учили. Але я хочу, щоб ви старалися зосереджуватися на любов, на просто то любов, бо та мала дитина, та дівчинка маленька або хлопчик, він просто любить. Ми маємо заходити в той стан любові. Але я думаю, нашим глядачам дуже цікаво, наприклад, як ти спілкувалася з Альфа Санторі. Оцей Альфа Санторі. Назад розказати людям. Я працюю, це був один раз, щоб я вийшов на канал. Ця рада, галактична чи всесвітна рада світла. Так? Я ніколи з ними не працював. Прийшло в цьому тижні, бо я дивився на декілька YouTube-відео, і люди спілкувалися. Я з ними не спілкувався, а я такий, як би сказати, зацікавлений, давай взяти цілу класу, давай взяти всіх людей туди, щоб поспілкувалися. І, наприклад, коли ця людина від Альфа Санторі прийшла, і цей провідник, я так само вів, і ви почали у групі більше озвучувати його слова, озвучувати його думку. То розкажіть глядачам, що це таке channeling, що це є озвучення думок, наприклад, духовних людей або інопланетаріан. Як це приходить до тебе? Щоб люди зрозуміли, чи вони заходять до тебе в тіло, які відчуття ти маєш, розкажи, щоб люди знали. По-перше, ти їх відчуваєш. Я навіть бачила, як він виглядав, так було дуже цікаво. І відчувала, що він говорить. Як він виглядав? Перш за все, як він виглядав? У нього була форма, і він був зеленого кольору також. І, я не знаю, на які інопланетяни з головою якоюсь круглою було. Великі очі, чи малі очі? Так, великі очі. Ага. Було дуже цікаво просто побачити, тому що я ніколи не бачила інопланетянина, таких, як нам показують по телевізорі. Це перший раз, що ти спілкувалася з інопланетарієм? Так. Так. І ти просто відчуваєш, і тобі просто приходить думка, і перша думка, як ви кажете, то, що приходить. Тому що якщо ми починаємо себе doubt, сумніватися в тому, починаються сумніви, ви починаєте шукати інакше, то правда, то неправда, все ви блокуєте себе, ви далі не можете. Ірино, я хочу погратулювати тебе, що ти дійсно оце навички, що я тобі розказуєш, і ти їх утілюєш. Багато людей, наприклад, я стараюся, як той коуч, розказувати вам, як ви маєте ставитися, але ти маєш знання, і ти працюєш з людьми, і ти дозволила, щоб ти це відчула, і ти працюєш. Багато людей, наприклад, коли я кажу, наприклад, що є 1+1? Я даю такий, приклад, що є 1+1? І відразу люди зупиняють і думають, що він хоче від нас, так?
Яку відповідь він хоче? Я хочу довести до відповідь, що це автоматично. Ви навіть не думаєте, 1 + 1 є 2, воно нічого іншого не може бути. Але наше его зупиняє нас і не дозволяє нам висловити цей номер. Як би ти сказала, чи це навіювання, наприклад, люди вживають це слово, що гіпноз є навіювання, де мої думки, я вам розказую, що там є інопланетаріани, і ти тоді сама уявляєш, як вони виглядають. Як би ти сказав, чи це навіювання, чи це дійсно, що ти з ним спілкувалась? Ну, ви знаєте, ви мене проводили, той шлях давали запитання, і ті відчуття працюють набагато більше. Коли ви починаєте розказувати ті всі речі, тоді дуже тяжко підключитися до того всього, і ми приймаємо ту інформацію, яку ви даєте, з нашого світогляду, і ми відчуваємо. От я, в принципі, відчуваю так само, деколи ті речі, ви кажете, але в більшості випадків сильніше воно працює, як у вас дається запитання, ви дійсно маєте своїми внутрішнім відчуттям відчути те все самі, розумієте? І то, що я вам казала з самого початку, чому я хочу займатися гіпнозом. От коли ти даєш людині запитання, вона дійсно проходить, то сама відчуває, сама бере ту всю інформацію, для неї набагато є сильніше, чим хтось їй то дає. Тому що для неї то тільки будуть слова, і навіть вона буде мати спокій, але вона не буде, як по-англійськи кажуть, buy into this 100%. Вона не буде вірити в це 100%. Угу. То, як він прийшов, наприклад, ти відчувала, що це було, якби, наприклад, так як Ісус, інше це, то він мав енергію коло себе, так? Він мав якусь частку, так? Яку енергію ти відчувала від нього? Ну, я відчувала, силу і так само, kindness. В них набагато більше вібрації. Да, набагато більше вібрації, ніж в нас. І коли він почав давати нам ту любов, відкривати наші серця, я відчувала, на той період часу у мене, я не пам'ятаю, якась була проблема, і я відчувала, що в мене було дуже сильно, життя всередині, як боліло серце. Після того всього воно почало розширятися, в тебе місце звільняється, і спокій настає, і просто воно забирається, він зціляє дійсно ці речі, які є. Як я говорила перед тим, в нас ці наші емоції, і ті емоції невисказані є, ми їх тримаємо в тілі і в різних місцях. Вони тримаються в нашій фасції, потім починаються в нас проблеми. Коли ми ті емоції маємо можливість релиз, відпустити, наше тіло зціляється, то проходить дійсно на емоційному рівні, на думковому рівні на початку, а потім вже то все заходить в наше тіло. І люди просто не можуть повірити, як енергія може лікувати, чому як людина може лікуватися від того всього, тому що вона забирає той емоційний стан, і приходить відповідь, і приходить спокій на той час. І коли в нас є спокій, тоді наше тіло зціляється, тоді ми повністю щасливі, у нас немає ніяких болей. Але коли ми в чомусь ми сумуємо, або в нас ми злі, наше тіло зжимається і починаються проблеми, і ми дійсно тоді не можемо відчути те, що ви кажете, тому що людина має бути відкрита для того в тому стані і повністю заспокоєна від тих всіх емоцій, і побачити це все по-інакшому. І коли ти відчуваєш, чи ти працюєш твоєю головою, чи розумом, що ти розчиняєш? Як іде через серце. Як ти відчуваєш, ти відчуваєш серце? І як ти розкажеш, що ти відчуваєш серце? Ну, що таке відчуття і що таке думки? Люди мають просто розуміти, відчуття є зовсім інакше, ніж думки. Думки можуть приносити різні вібрації і давати нам різні емоції, які є. Відчуття, воно йде нижче того всього, глибше. Воно не є наші емоції, воно не є, ти просто відчуваєш, дійсно, що це таке є. Я не знаю, як пояснити. Ну і чому ти не була застрашена цим інопланетаріаном? Бо це люди говорять, наприклад, деякі в коментарі кажуть, що це диявол прийшов до нас, чи як. Чому ти не була застрашена цим інопланетаріаном? По-перше, то є в людей віра, що інопланетяни є дияволи, і вони, якщо люди не розуміють тих речей, вони ставлять свої осудження постійно. І то осудження, що вони ставлять, воно створює негативну той світогляд, який вони роблять.
я вже знаю, що все є, що є. І просто якщо я відношуся до того негативно, автоматично я буду мати якийсь негативний результат. Я не хочу до того ставитися негативно, я хочу просто знати, я хочу просто відчувати, просто хочу вчитися і рости в тому всьому. А якщо люди будуть ставити свої відчуття, то їхнє право, вони мають право робити те, що вони хочуть. Але якщо люди хочуть мати дійсну любов і знати, хто вони насправді є, і створювати своє життя рай тут на землі, тоді вони мають просто відкрити себе для інакшого пояснення і зрозуміти, що є трошки більше, ніж те, що їх вони пояснюють. Ми питали про ядерні, наприклад, оцей вибух і все, але перед тим, що ми проговоримо про це, я хотів, він нас взяв до своєї планети Альфа Центаврі. То розкажи глядачам, як твої були відчуття Альфа Центаврі? Як воно виглядало для тебе? Знаєте, я пізніше усвідомила після медитації, чому воно так все сталося. Він показав, що дійсно можливо жити без кисню, що тобі не треба дихати в тому місці, де вони живуть. І вони жили в кратерах, всередині кратерів. І в мене якраз була тоді проблема з диханням. І я приходжу після вашої медитації, іду гуляти з собакою, я починаю задихатися. І після того мені приходить думка, що то є просто ілюзія, ти можеш навіть не дихати, з тобою все нормально, тому що наш мозок починає осуждати і створює якийсь негативний стан. І я просто заспокоїлася і пішла далі. Бо ти отримала відповідь з тої медитації, то що тобі треба для інакшого. Відносно цього ядерного вибуху, як ти це відчула, як ти це бачила, як ти можеш це зрозуміти, що ти можеш ці слова, знаєш, пророцтво давати людям? Як до це воно прийшло до тебе? Деколи воно тобі даються картинки, деколи воно тобі дається, в принципі, то було більше і відчуття так само. Якщо воно тільки приходять думки, дійсно зрозуміти, де наш егоїзм дає відповіді на ці питання, і де наші відчуття, то є саме тяжкий момент, відрізнити ті всі речі. Тому що я вже працюю з тим довгий період часу, я вже знаю, де є відчуття, де твої думки, де твій егоїзм, то все веде. Але просто людям треба просто потрошки робити ті кроки і вчитися. Зробив медитацію, зрозумів, де я, а де моя думка, а де моє відчуття. Просто, як ви кажете, поставити intention. Intention, що вони хочуть від тої медитації. І один маленький крок, самого маленького почати. І потрошки почати то все рости, і працювати над своїми відчуттями. І не ставити осудження, просто повністю бути відкритий для чогось нового, і все. На саме маленьке. І тоді людина починає прогресувати. Бо ти ніколи не вважала себе як пророк, так? Ні, абсолютно. Абсолютно. Я знаю, що я можу бачити, тому що коли ти йдеш за правдою, тобі дається все. В мене настільки сильний є, в настільки є сили всередині. Кожна людина є одинакова. І кожна людина, якщо ти маєш бажання, то твоє бажання, тобі все дається, все, що ти хочеш. Але воно дійсно має бути бажання, яке ти від тебе. І тоді ти створюєш все, що тобі потрібно для того. Але якщо людина себе не розуміє, хто вона дійсно є, і вона просто відчуває себе маленькою пташкою з своїм егоїзмом, і вона думає, що вона не може нічого поміняти в своєму житті, то вона просто лімітує себе всьому. Вона не бачить того великого, тим, що наділив нас Бог, хто ми дійсно є. Чи ти би порадила ще нам зустрічатися з інопланетаріанами? Чи воно помогло? Чи воно цікаво для тебе було? Мені було цікаво його реакція. Пам'ятаєте, як він сказав, що люди є люди. І просто було воно таким тоном сказано, просто ніякого відчуття, ніякого осудження на ті речі. Він не приймав ні одної сторони, що одна сторона краща, а друга сторона гірша. Він просто показав дійсну правду. Дійсну правду, яка стається в нашому житті. Кожна людина має емоції. Ми не знаємо, як ті емоції нормально виразити. Ми починаємо конфлікти. Внутрішній конфлікт починає впливати на конфлікт зовнішній і починає створювати негативні ситуації. І ніхто не бере тої відповідальності. І то ніхто не може тоді поміняти нічого. І він просто був правдою, він дійсно був правдою, як він сказав правду, і все. І то було для тебе таке
як би сказати, нові інформації. Наприклад, що він дивився на нас, він просто дивився, я так відчув, коли він дивився на нас, як, наприклад, ти дивишся на мурашок. Знаєш, і мурашкова колонія, де вони всі рухаються і все, і ти просто робиш такі наукові дослідження відносно мурашок. І ти до тих мурашок ніяк не ставиш емоційно чи неемоційно, це просто, знаєш, дивишся на них. І, наприклад, як було те питання ядерна, що навіть ядерна вибух тут у нас у світі, це би був би наш, як би сказати, навчання. Відносно, як знов ставитися до людей, і чому ми не можемо так ставитися, і що ми маємо, може, навіть і так навчитися, щоб краще ставитися до людей, або краще розвиватися. Бо ми, може, наприклад, йдемо до тої точки і будемо то пробувати, тому що ми не є готові, знаєш, відкрити наші серця і дозволити, щоб просто відчути емпатію другої людини, щоб зрозуміти, що ми всі є одні. Для того треба забрати наш егоїзм. Так. І треба забрати тільки я, і треба розуміти інакшу людину. А ми концентруємося тільки на собі. Я, і ми не бачимо інакших людей. І в тому просто наша проблема є. Так. Якщо забрати наш егоїзм, ти його повністю не забереш, але просто навіть навчитися відчувати, де ти є дійсно, хто ти є і хто є твій егоїзм. Ну, так. Тоді вже зовсім все по-інакшому. Тоді ти починаєш розуміти, що ти дав інакшій людині, ти отримаєш потім назад. Якщо ти даєш любов, ти получаєш любов. Як ти даєш осудження, ти получаєш осудження. І тоді ти потім створюєш своє життя, яким ти хочеш його мати. Тому що якщо ти хочеш, щоб тебе постійно били по голові, значить ти будеш когось бити. От і все. Якщо ні, значить давай любов. Правильно. Просто. Давай закінчимо з тою думкою, давати любов. Дякую, Ірина, що з'єдналася з нами. Добре? Дуже вам дякую.